Для нашої сім'ї досить багато відбулось змін від минулого нашого табору. Дитина більш стала самостійною, більш усвідомленою. Вже більше є слів, які можемо говорити. Вже почали говорити двоскладові, трьохскладові слова. І так як ми в таборі вже третій рік, для нас це досить суттєва і важлива інформація, яку ми можемо тут взяти, почерпнути. Спілкування з батьками, з дітками. Дитина тут знаходить однодумців, і ми тут як серед своїх. Завтра у нас відбудеться закриття табору. Максим приймає участь, будемо танцювати, і ми вже задумовуємось над наступним сезоном табору. Тому що нам тут дуже сподобалось, ми бачимо позитивну динаміку і хочемо далі і далі відвідувати і перейматися цим позитивним досвідом і навчанням, яке відбувається тут. Ми вже п'ятий рік поспіль в даному таборі «Глухота не є вирок». Ми дуже задоволені, тому що дитини спостерігається динаміка в мовленні. Оскільки ми пізно прооперовані і імплантовані в 9 років, а рекомендується до 5, націлювали, що результатів не буде, але все ж таки результати є. Крім того, що дитина чує, вона себе вільніше стала чути в мовному середовищі. Ми стали відвідувати загальну освітню масову школу замість школи. І ми раді, що в нас є такий табір і хочемо на слідуючий рік ще. Мама, ти вчора була вдома? Так, була вдома. Бела дуже скучила за тобою, плакала. Ти купила кукурудзу? Купила курчатам кукурудзу. А ти що робив вчора? Я відпочивати була ти. Ти ходив купатись? Так. А Магдалина ходила з тобою? Трошки боюся. Трошки боялася? Так. А вода була тепла? Трошки. Сьогодні підемо ще? Так. Добре. Минулого року, коли ми приїхали в табір, для мене це було щось нове. Побачити інших дітей в соціумі, як вони взагалі спілкуються між собою. Тому що тут є різні діти. Діти чуючі, діти не чуючі. І для мене це було важливо, щоб моя дитина побула в такому таборі і побачила, що він не один такий. Що є ще дітки такі, які його також зрозуміють і підтримують. Прогрес Владислава за рік змінився в тому, що він, напевно, що ще той рік більше слухав, а потім якось так багато почав говорити, от прям слова в нього почали от просто отак вилітати, знаєте, от, і я думаю, Боже, що мені робити? Що, знаєте, хочеться такого, якось їх зв'язати докупи. Зараз ми починаємо говорити реченнями. Ти був в Ніни? Ти вчився? А що ти, як ти вчився? Розкажи мені. Як там, хлопчик? Хлопчик. Що робив? Малюв. А що малював? Що малював? Собаку? Чи кицю? Кицю. А давай зробимо. Соня миє осу. Соня миє осу. Осу. Минулого року, коли в нас було закриття табору, він не хотів розказувати вірша, замість нього вірша розказала я. Я просто підтримала свою дитину, кажу, а на наступний рік ми обов'язково вийдемо і розкажемо вірша. І от цього року я бачу його активність в тому, що він хоче танцювати з усіма дітьми. В мікрофон говорити він мені до того казав, я не буду, я не хочу, зараз без проблем. Яка чудова, світова і багата українська мова. Він просто настільки виріс за цей рік, він настільки змінився. Я розумію, що ми рухаємося в правильному руслі і все робиться для наших дітей. І я кажу, я готова для своєї дитини гори звернути, аби моя дитина почувала себе
настільки кайфово, як здорова чуюча дитина, і щоб отримував від життя море позитивних емоцій і насолоджуватися своїм життям.